Американські медіа активно обговорюють розвиток подій в Україні та Росії, а також коментують кроки американського уряду у розв'язанні кризи, дещо відмінні оцінки ситуації та різні рекомендації адміністрації Обами сьогодні лунають зі шпальт двох столичних видань – Washington Post і Washington Times. З подробицями далі Олексій Кузьменко. Чи не вирішують Москва та Вашингтон долю України за її спиною? Про це питають автори редакційної колонки у Washington Post. Президент Росії телефонує Обамі. Обама просить викласти пропозицію письмово. Кері зустрічаються з Лавровим. Українці у процесі участі не беруть. У підсумку маємо заяву Кері про те, що Росія погодилася працювати з українським урядом, щоб забезпечити такі пріоритети, як права національних меншин, конституційну реформу та вільні вибори. Вибори описують останні події редактори Washington Post. Американські посадовці наполягають, це лише пропозиції Росії, які США не приймають. А прямі контакти з росіянами відбуваються, щоб відкласти можливий наступ на Україну і дати час уряду у Києві провести реформи. Добре, що Обама пропонує Росії дипломатичний вихід, відзначають редактори Washington Post, але підхід США не збалансований. Українці мають бути присутні на усіх зустрічах, і Крим не можна знімати з порядку денного переговорів з Росією. А поки тривають переговори, США мусять працювати над новими санкціями, пишуть у Washington Post. З іншого приводу критикують адміністрацію Обами на сторінках The Washington Times, Дімітрі Саймс та Пол Сандерс. Дії Обами вони називають слабкими і провокативними водночас. Автори переконані, ізолювати Росію не вдасться. Насправді стримують Путіна не санкції, а те, що окупувати густо населені та часто вороже налаштовані регіони України – дуже непросте завдання, йдеться у матеріалі. Оскільки між Сходом та Заходом України немає чіткого кордону, військовим, можливо, доведеться обирати між тривалою війною на Сході та захопленням усієї країни – щоб подолати спротив. Опитування свідчать, що росіяни, які сьогодні вдячні Путіну за анексію Криму, матимуть інші сентименти у разі початку кривавої партизанської війни, пишуть автори. США мають відуготити Путіна від початку такої війни, йдеться у статті. Треба донести до Путіна, що у разі наступу Росії НАТО та США негайно нададуть військову підтримку Україні. США та ЄС мають озвучити і позитивну альтернативу. Це, серед іншого, гарантія військового нейтралітету України, пропонує Washington Times. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».